Галина Малик – одна з найзапитуваніших сучасних вітчизняних авторів літератури для дітей. Не так давно ціла плеяда улюблених малечею героїв оселилась під палітуркою єдиного видання «Неймовірні історії вибрані». Видання почали готувати до друку ще минулоріч, коли Галина Малик відзначала 60-ліття. Вийшла ж книга цього року в державному видавництві «Карпати». Це вибране. Війшли мої прозові повісті, війшли поетичні твори, зібрані з збірок, які виходили до цього, і поза збірками теж, які не виходили. Тут є дві п'єси для дітей. І є досить об'ємний розділ «Переклади». Таким чином збірка розкриває всі грані творчого обдарування Галини Малик, осмислені на фаховому рівні письменником Сергієм Федакою, автором передмови до книги. Саме цю вступну статтю Галина Малик вважає наразі найбільш повною і влучною оцінкою свого доробку. Родзинкою ж видання письменниця називає плямистого кота, зображення якого прикрашає обкладинку, форзац і сторінки книги. Оформлення робив Микола Дем'ян, використавши малюнок моєї семилітньої, на той час, коли малювала вона цей малюночок, доньки. Оцього котика вона намалювала з натури, коли він прибився до нас, такий бездомний кіт, з страшенно худий, з величезною головою на тонкій шиї, і їй було тоді до 7 років, ще не було їй 7 років. Вона намалювала його так одним, так би мовити, штрихом. Свій штрих, але вже до збірки поезії «Бабусина книжка», додала онучка Галини Малик. Навіть у присвяті письменниця висловлює подяку маленькій Мішель, чиє знайомство зі світом довкола неабияк надихає. Це спостереження за нею, це її вислови, це її світ дитячий, який мені, сподіваюся, вдалося так на одну мить зафіксувати. Книга щойно побачила світ у львівському видавництві «Старого Лева» та вперше презентувалась у рамках Львівського форуму видавців. Зі смаком оформила видання знана закарпатська художниця Людмила Корш-Радько, з якою в Галини Малик уже склалася плідна співпраця. Наступний твір письменниці, на який читачі можуть очікувати вже найближчим часом, це третя книга про пригоди Вуйка Йоя.